пацани, о, о, пацани не здаються з першого разу. Мінімум з другого. 1000 гривень! О, 1000 гривень дістав. Магазин, який магазин? Що там написано? Який магазин? Боже, яка різниця? Коротше, знаходите цей магазин і використовуйте там цей сертифікат на 1000 гривень. Оп! Ай-яй-яй, ай-яй-яй! Божечки, божечки! О, давай, давай! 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 Є! Є! Ну давай так. Я йому дозволю, того, що він вже третій раз залазить, і двічі він залазив. От, да, бери, бери, можна. Можна. Що? Ну, що, Джон Сноу скаже, що не сяв? Ну, звісно, можна. Можна, давай, молодець. Самий стильний мужик за сьогодні. Бачили, який у нього кольор?